На вулиці Строменка – одна із найкоротших і подзьобаних доріг району. Вона веде прямісінько до школи. Тут і оком, і колесом можна спіймати без зусиль латку. Наприкінці травня, як одну із центральних трас, її знову поремонтували. На все про все за документами витратили 45 тисяч гривень. Часть дорог в Солоному робиться райавтодором, а часть сьогодні – Білісімом. Був зроблений ямочний ремонт. Там було покладено 149 квадратних метрів асфальту на суму 45 тисяч гривень. Документація вся відповідно, ви її бачили, вона все зроблена, відповідає. Перевіряючій комісії цей ямковий ремонт впав у око. Щоб позбутися постійного латання, дорожники відібрали зразки асфальту, по яким мають визначити, чи не схитрували, укладаючи автошлях. Ну, нічого, вроді би, є уплотнення, так сказати, не рихлий асфальт, а бетон. Так тільки покажуть лабораторне іспитання. А це вже провулок між вулицями Кірова та Жовтневою. Його не латали, а повністю проклали. Утім, поверхня нерівна, а це може призвести до ям уже навесні. Тому шматок керну для експертизи видовбали і тут. Ну, повинно 4 сантиметри, не менше. Я ж не знаю, як заложено по сміті. А по сміті це повинен інститут все займатися. По ініціативі губернатора було прийнято рішення проводити виїзні перевірки контролю якості виконання робіт по Дніпропетровській області. Ну, було виявлено в СМТ Солоне, мені кажуть, виконання участків, але ми по всім не будемо їздити, взяли тільки на двох. І буде село Березноватовка, по-моєму. Там теж некачественне виконання робіт, туди приїдемо ще. Цьогоріч обидві дороги тут робилися місцевим коштом підприємством-підрядником. Тож, якщо аналіз асфальту за тиждень покаже, що прокладали дорогу несовісно і далеко від держстандартів, трасу знову перекладуть. Евгенія Михайленко, Максим Бондарченко, новини 9 каналу.